Уявіть собі, що людський організм майже наполовину переповнений водою, а більшість земної кулі – це водяні простори. Тому, дорогі русалки та водяники, запрошую вас на відкриту лекцію з питання «Як нам вижити в цьому нелегкому вологому світі?» Якщо вірити дослідникам, то 70% землі вкриті водою. Проте лише 1% цієї води придатний для пиття. Уявіть лише, що забруднена вода дуже повільно очищується. І для того, щоб вона стала знову хорошою, потрібно декілька тисячоліть. Якщо ви досі не знали, що питну воду варто берегти, то візьміть це собі на замітку. 99% не туди дивлюсь. Це не на вас, а не на камеру. Звичайно, що вода є не лише у людині, а й у багатьох різних овочах та фруктах. Наприклад, найбільш водянистим фруктом є кавун, а серед тварин першість має медуза. Знаю, всі ми полюбляємо лапати на морі ці морські жилейки. Та чи знали ви, що в нас складається з води аж на 99%? Є безліч різних цікавих фактів про воду. Ось погляньте, наприклад, у Азербайджані є озеро, вода якого горить як пальне. В морозній Антарктиді льодовики солоніші за морську воду в 11 разів. Така вода замерзає лише при температурі мінус 50 градусів за Цельсієм. Проте, якщо ви будете шукати, де найчистіша вода, то це у Фінляндії. Цікава воєнна географія, правда ж? Як я вже казав, людський організм складається з води, різних мінералів та багатьох інших дивних штукенцій. При народженні наше тіло на 80% складається з води. До старості рівень води зменшується до 60%. А якщо простіше, то старість – це висихання тіла, як ось цієї виноградинки, яка незабаром перетвориться на родзинку. Проте не варто аж так перейматись, просто слід пильнувати за тим, що ми п'ємо. Якщо вам здається, що чай і кава – це те, що не дасть вам засохнути, помиляєтесь. В цих напоях є кофеїн, який висушує воду. До того ж, ми п'ємо їх гарячими, а для нашого тіла це те саме, що підігрівати воду в чайнику. Коли вона гаряча, то випаровується. Найкраще пити звичайну воду, а не з крану. Як кажуть дослідники, це не тільки втамує вам спрагу, але й полікує від застуди, депресії, безсоння та лінів. Вода не лише змиває весь незбрути ззовні, але й зсередини. Вона буде настільки вам ще раз. Вода має настрій. Провідні науковці кажуть, що коли зі склянкою води вмикати гучну музику, вона поміняє структуру своїх молекул. Вода буде настільки вам співпереживати, що її можна буде прирівняти до отрути. Тому бажаю вам пити чай лише із гарним настроєм. Люди водою лікували усі захворювання і жили довго та щасливо. Чого і вам бажаю, дорогі глядачі. З вами був Ярослав Грицюк, спеціально для рожевих окуляр. Не дайте собі засохнути. Па-па!